Промова заокеанського гостя Рустама Ташбаєва у Черкасах наробила галасу. Учасники зустрічі цитували американського військового експерта у соцмережах. Його висловлювання коментували на інформаційних сайтах. Він говорив про ситуацію в Україні так, як її бачать американці, та пропонував свої шляхи виходу з складної ситуації. Адже, наголошував, він знається на військовій справі. Я був членом робочої групи, яка розробляла програму обучение и перевооружение вооруженных сил Украины по натовскому стандарту. И консорциум, в котором я задействован, это группа компаний, которые предоставляют тренеров. Это военнослужащие настоящие, бывшие ВМС США, Navy SEALs, Marines, US Army Rangers. У критичних зауваженнях Ташбаєва про неналежне керівництво воєнними діями на сході України та про непідготовленість української армії депутат обласної ради Любов Майборода почула нотки сепаратизму. Зізнається, сама на зустрічі не була. Думки американського експерта дізналася з черкаських сайтів та від безпосередніх учасників діалогу. Відтак написала заяву до СБУ і узялася з'ясовувати, як Ташбаєв пов'язаний з сенатором Маккейном, про якого постійно згадував. Я зразу направила всі ці матеріали його виступів Ташбаєва і своє звернення я направила до АРАЙ в Київ. Передала їм цю інформацію. І мені було ясно і чітко сказано, що це є провокація. Що пан Ташбаєв не має ніякого відношення до сенатора Маккейна. Із заокеанським спікером тим часом поспілкувався телефоном наш колега з сайту новини Черкащини. Під час розмови Ташбаєв заявив про викривлення його слів журналістами з приводу вказаного факту та закликав політиків не піаритись у цей складний час для держави. Вона використовувала матеріали сайту, який там просто скажені факти йдуть. Її самої не було на цій зустрічі, тому я не знаю, як можна на цьому основуватися. Це всього лише якесь інтернет-іздання, яке... я не уверен в том, что имеет репутацию какого-то абсолютно честного и прозрачного издания. На запит журналістів до СБУ про хід розслідування, ініційованого Любов'ю Майбородою, прес-група спецслужби повідомила, цитуємо, після перегляду відеозапису прес-конференції у діях іноземного громадянина склад правопорушення не виявлено. Обласний депутат Любов Майборода запевнила, це питання вона контролюватиме особисто, всі наявні матеріали передасть до посольства США, а громадян просять бути пильними і не піддаватися на провокації. Лідія Меланіч, Олег Кураш, Черкаська служба новин.